Волинська організація Національної спілки письменників України цьогоріч на здобуття премії імені Тараса Григоровича Шевченка висуває письменника Івана Корсака. Іван Федосійович, безперечно, заслуговує на цю відзнаку. Крім того, у нього ще й така знакова подія у цьому році, 15 вересня, Івану Федосійовичу виповнюється 70 років. Тобто наш шанований ювіляр, і ми вирішили, що одностайно на засіданні правління нашої організації ми одностайно вирішили, що Іван Корсак вартий того, аби бути означеним такою премією національною імені Тараса Шевченка.